сьогодні ми знову будемо говорити про книги. Мова піде про три книги, які я прочитала у вересні. Це все художні книги, і вони об'єднані однією темою, тому що розповідають про жінок. Правда, про дуже різних жінок, адже ці головні героїні дуже відрізняються одна від одної, і зараз я вам про них розповім. Почну я з невеличкого роману, це «Сніданок у Тіфані» Трумана Капоте. Книга, яка нещодавно вийшла в видавництві «Кому Бук», має дуже красиве, елегантне оформлення. Читається дуже швидко і дуже легко, але я не скажу, що я була в якомусь такому великому захваті після прочитання цієї книги. Так вона приємна, вона легка, вона мала б, можливо, б зачіпати якісь трошечки глибші теми, але самі образи і сама мова цього роману здалася мені трішки несправжньою, і я не скажу, що я якось прожила разом з Холлі всі події її життя. Холлі – це молода дівчина, яка в своєму житті пережила вже дуже багато всього. Вона рано стала сиротою, рано вийшла заміж за старшого чоловіка, зараз вона крутить голову багатим чоловікам і має якісь свої нездійсненні, незбагненні мені мрії. Одна з них – це ж оцей сніданок у Тіфані в шикарному ювелірному магазині, де їй би хотілося бути своєю і мати таку легкість, щоб мати можливість туди сходити. З іншого боку, вона не поступається ніде своєю свободою і своїми переконаннями, які все-таки мені не були зрозумілими. І в кінці виривається кудись далі на волю шукати себе. Для мене книга була такою досить трагедійною, тому що ця дівчина, яка, знаєте, такий як метелик, який летить на світло і хапається і за те, і за те, і за інше, якось не може знайти свого місця, свого призначення, чи взагалі якось зупинити. І це насправді для мене було доволі сумно. Дивно знати, що багато молодих дівчат вибирають Холлі як свого кумира, як зразок, на який вони рівняються, тому що я, наприклад, не знаю, на що тут можна рівнятися. Мені головна героїня не зовсім сподобалась, нагадувала цілий час Дейзі з Великого Гетсбі, і це мене трішки дратувало, хоча це не ідентичні персонажі, але по якійсь такій своїй легкості, несерйозності і слабкості моральних засад вони нагадували одна одну. Тому книга, так, була приємною в читанні, легкою. Думаю, що це був такий прекрасний прев'ю до фільму з неймовірною Одрі, який я хочу подивитися. Але не більше того. А ця книга ще не екранізована, але я б цього дуже хотіла. Я говорю про роман «Остерігайтеся котів» Жіля Легардіньє, який вийшов у видавництві «Віват», і це вже друге ім'я, яке вони для мене цього року відкрили, за що я їм дуже вдячна. Неймовірно легка книга з французьким шармом, з легким гумором, яка читалася на одному диханні. Дуже мені подобалася головна героїня цього роману, яка цілий час нагадувала мені чомусь Бріджіт Джонс. Та й сам роман був дуже кінематографічним для мене, тому що я читала і бачила вже готові кадри фільму і дуже здивувалася, що ще немає екранізації. Але вже коли читала біографію автора, то зрозуміла, чого у мене було таке враження, тому що автор працює в сфері кіно, в основному як піротехнік, але також і він здійснює монтаж і взагалі бере участь в такому кіностворенні. Тому, напевно, що його роман такий вийшов. Також в кінці тут є його післямова. І я розуміла, що і в житті автор так говорить, як він і пише цей роман, тому що мені інколи здавалося, що мова автора дуже така фрагментарна, але коли прочитала цю його післямову, зрозуміла, що це такий його стиль, от так він і говорить, так і думає, таким чином він і пише. І дуже влучно передає всі ці емоції, думки своїх героїв, там дуже багато роздумів головної героїні Жулі, яка в процесі цього всього дійства покидає свою серйозну роботу, переходить працювати в пекарню і закохується в свого нового сусіда Ріка з дуже смішним прізвищем Пататра. Саме ця цікавість до цього чоловіка і до його прізвища змушує її залізти в його поштову скриньку, і через це вона втрапляє в таку дуже безглузду і негарну ситуацію. Та й взагалі, оці безглузді ситуації, вона в них просто, можна сказати, живе, тому що кожного разу вона придумує щось таке нереальне, сама в це вірить, сама потрапляє в таку ситуацію, коли вона виглядає смішно. І насправді це те, що мені в ній подобалося і імпонувало, тому що героїня настільки відкрита світу, настільки по-дитячому ним захоплена, настільки якась закохана в це життя і в те, що її оточує, що це не може не підкупати. В кінці нас чекає така детективна, чи можливо навіть майже кримінальна історія, яка закінчується хеппі-ендом, і, звісно, Жулі знаходить своє кохання, а все інше ви прочитаєте в романі. Я впевнена, що ви не пожалієте після його прочитання, тому що прекрасна книга, яка надихає і яка дуже сильно піднімає настрій.
Цей роман я прочитала не у вересні, а буквально тиждень тому, вже у жовтні, але він якось дуже гарно тематично сюди вписався, і взагалі я хотіла швидше про нього розповісти, тому розказую зараз. Це Елена Ферранте, моя неймовірна подруга. Я зараз не буду нічого говорити про переклад, так, він жахливий, але КСД пообіцяло вилучити цей тираж і зробити нормальний переклад, і переведити книжку, і також він за бажанням може її замінити. Я свою книжку міняти не буду, тому що це був мій подарунок від інтернет-магазину Bookio. Люди, з якими ми співпрацюємо, в яких можна знайти мої закладки, їх придбати. Це дуже, ну, цей проект взагалі мені дуже імпонує. Він якийсь такий милий, домашній, хороший. І магазин сам розташований в Острозі. Острог теж для мене таке дуже приємно особисто місто. Тому книгу я не віддам. Тим більше, коли вона мені прийшла, я в інстаграмі ділилася пакуночком цієї книжки. Вона була дуже красиво запакована, загорнута в такий крафт-папір з візитками, штампами і так далі. А вже коли я її гортала вдома, то виявилося, що ззаду книжки також є ось такий, вам видно, штампик Bookio. Я не знаю чому, але це мені здалося дуже милим, тому що, знаєте, там через багато років я розгорну книжку і згадаю, о, так це ж була книжка з Bookio. Не знаю, чому мені це здалося дуже приємним. Книга настільки прекрасна, що навіть невдалий переклад зовсім не зіпсував мені враження від читання. Це тільки перша частина квартету «Неаполітанські новели», написані Еленою Ферранте, італійською письменницею. І саме з авторкою пов'язана така майже детективна історія, тому що її ніхто ніколи не бачив, і Елена Ферранте – це псевдонім. Авторка вважає, що після того, як книга написана, вона вже автора не потребує і не треба знати біографії того, хто написав, для того, щоб зрозуміти книгу. Але, звісно, читачів це тільки розпалює, і проводилося декілька таких майже детективних розслідувань, хто ж така може бути Елена Ферранте. І буквально 2 жовтня цього року була опублікована стаття журналіста Клаудіо Гатті, який розказував, що на основі такого фінансового аналізу та інших розпитувань по видавцях, по продавцях нерухомості і так далі, він встановив, що авторкою цих романів може бути професорка Аніта Раджа. Вона є дружиною відомого італійського письменника, і він там прослідковував їхню нерухомість, яку вони купляли, скільки вона коштувала, де вони могли б це заробити. Аніта Раджа працює перекладачем в видавництві, яке видає і Елену Ферранте. Також він аналізував, що будинки були куплені саме тоді, коли романи Елени Ферранте перекладалися і за кордоном, і коли її доходи мали б зростати. Стаття визвала неоднозначне враження, тому що багато хто засуджував автора за порушення приватності. І, в принципі, я з ними погоджуюся, тому що якщо авторка хоче бути невідомою, залишатися непублічною, то, напевно, що вона має на це право, а отаке, такий винос на публіку всіх її фінансових справ і того, чи це вона, чи не вона, і хто це може бути, її фотографій. Друга стаття дуже детально розповідає про історії сім'ї Елени Ферранте. І це трошки так неприємно, насправді, читати. Саме видавництво і ні Аніта Раджа, ні Елена Ферранте не дає якогось коментаря стосовно цього приводу. Тому і читачі вважали, що авторка теж народилася в Неаполі, вона описувала своє життя. По тому, що Гатті говорить про біографію Аніти Раджі, це зовсім не так. Так, народилася вона в Неаполі, але жила там дуже мало. Народилася не в бідній сім'ї, як героїні цих книг, а в тато її був багатий бізнесмен. Тому якоїсь такої дуже схожості з біографією авторки тут немає. І тому я не розумію, що читачі могли б виграти від того, що вони будуть знати, хто ж така насправді Елена Ферранте. Мені це було не дуже сильно цікавим, тому що дуже мене захопила сама історія 2 дівчат, про яких тут розповідається. Це Лену та Ліла. Вони народилися в бідному районі Неаполя, це 50-ті роки. І атмосфера, в якій вони проживають, є дуже страшною. Десь там Лену говорить, що ми жили в стані постійного насильства, і в наш час люди постійно вмирали. Там справді цілий час вмирають, вбивають, люди помирають від різних інфекційних хвороб. Та померти можна практично від будь-чого. Там дуже жорстокі стосунки в сім'ї, дуже такий жорсткий патріархат. Жінка там взагалі, в принципі, не дуже має багато великих прав. Та й взагалі люди, які там живуть, не займаються тільки плітками,
думають про те, де дістати якийсь лишній кусок хліба. І Ліну та Ліла, вони якось виділяються з цього всього. І саме тому, напевно, що вони знаходять одна одну, і між ними зав'язується дружба. Дружба, яка зразу набуває такого дуже хворобливого, залежного стану, який для мене особисто був трошечки незрозумілий, можливо, невідомий, тому що я такого аж сильного прив'язання не відчувала. Це те, про що деколи говорить Оксана Забужко, це якесь таке сестринство між жінками, дуже особливий зв'язок між жінками. Я особисто легше, напевно, що знаходжу спільну мову з чоловіками. У мене небагато подруг жінок, так, є дуже-дуже близькі мені люди. Надя, привіт! Але все одно ось такого якогось хворобливої залежності я не переживала. А Ліну, вона буквально, і не знаю, це як закоханість в свою подругу, вона вирішує, вона багато в чому її програє своїми якимись природніми здатностями. Але вона вирішує, що буде такою її тінню і буде постійно з нею змагатися. От саме суперництво цих жінок, цих двох дівчат поки що є якимось головним конфліктом цього роману. Кожна з них є талановитою по-своєму, але якщо те, що Лілу вдається дуже легко і само собою, навіть коли вона перестає ходити в школу, вона сама по підручниках вивчає грецьку та латину, то Ліну це все дістається такими дуже сильними зусиллями, вона дуже багато над собою працює, дуже багато вчиться, і кожна з них шукає свій вихід з цього свого жорстокого світу. Ліну продовжує навчання, її впрошують таки піти далі вчитися в школу, потім уже вищу школу. В цьому всьому бере дуже активну участь її вчителька. І коли Лілу від цього відмовляється, де працювати до батька, вона говорить такі дуже слова, що питається Елену, чи знаєш ти, хто такий плебс? І саме це питання дуже сильно мене вразило, і я так розумію, вразило і Ліну, тому що вона про це роздумувала. Плебс – це ті, хто не хоче вирватися з цього свого стану, хоча, напевно, що Лілу не можна в цьому звинуватити. Я думаю, що ви вже запуталися в цих іменах і не знаєте, де є хто. Десь, напевно, що так воно і є. Але прочитайте обов'язково цей роман, і вам все стане зрозуміло. Історія для мене стала не просто історією дружби між двома жінками, хоча це теж дуже такий цікавий аспект роману і дуже красиво виписаний, дуже так емоційно виписаний. Але більше оцей суспільний стан, коли дівчата шукають шлях вирватися з свого суспільного становища. І, наприклад, Ліну часто розмірковує про свою матір, і уже в кінці в неї такий довгий монолог роздум про те, як вона не хоче бути на неї схожою. І це не просто такий підлітковий час, коли, в принципі, в цей час всі дівчата намагаються відмежуватися від своєї мами і стати дуже такими самостійними. Справа не тільки в цьому. І навіть мати Ліну, яка шкутильгає, оце її фізична недосконалість виражена для мене теж була символом того, як Ліну не хоче стати такою. Не стати не тільки фізично викривленою, вона боїться, що вона теж почне шкутильгати, але й морально викривленою. І як вона хоче досягати чогось більшого і бути не просто жінкою в класичному розумінні цього слова, як домогосподаркою, яка нічого не вирішує. Чи вдасться щось дівчатам, ми дізнаємося аж через три романи. Цей поки що оповідає тільки про їхнє дитинство та про юність і доходить до того етапу, коли вже в принципі, вони мали починати формувати сім'ї. Не буду вам розповідати, так це сталося чи не так, хоча, думаю, ви і так десь про це чули, тому що дуже багато спойлерів стосовно цієї книжки. Я багато наговорила, але книжка дуже мені сподобалася. Це, можливо, не якась там дуже аж висока література, але дуже достойна література. Тому, якщо ви побачите цю книгу, обов'язково її придбайте. Я буду чекати наступних видань, а посилання на магазин Bookio, в якому я знайшла цю книжку, я дам в посиланнях під цим відео. Відео моє вийшло таке доволі жіноче, тому що воно про жіночі романи, але в хорошому сенсі цього слова, тому що я б не назвала ці романи якимись дешевими чи дуже легкими, хоча дійсно вони дуже різні по своєму наповненні. Надіюся, що вам було цікаво про це почути. Якщо ви читали якусь з цих книг, то обов'язково мені про це напишіть. Якщо у вас є ще якісь питання стосовно цих романів, то теж задавайте їх в коментарях. Я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!